Ну що, поїхали, друзі мої? О, Олександре. Сабіна, добрий вечір. Я думав, що це неправильно. Гоя, що за гоя? Баєми з нами. Наші люди золотенькі, наші люди сюди, наші люди з собою мечуть і сюди, і туди. Ай-ой, як каже Оя, сара кутана, коли уп'ють за здоров'я та й за все зроблене. Богдане. Привіт. Що там, напишіть, що по звуку, все нормально? Каже Гоя. Як завжди в цій студії, в першій студії Першого радіо, ведучий дядя Діма і обов'язково продюсер Аліна Дарк. А розпочала програму українська співачка, скрипалька, шоу-вумен Марина та її компанія. Ну от погодьтесь, які знакові слова були от в цій коломийці, яку вона співала, якщо ви почули. Файна пісня «Серце тішить». Та й лікує душу. Лікує, розумієте? І це якраз про нашу оздоровчу програму. Правда, там оце от «Ая Гоя» каже «Гоя», я не зрозумів, це ідиш, чи там, українська мова, що за «Гоя». Ну, це таке. Далі, як завжди, другим номером у нас лірика обов'язково. Та ще й яка, друзі мої, пісня, яку написав автор «Червоної рути» Володимир Івасюк.